Герої Радянського Союзу, уродженці Вінниччини, увічнили в бронзі. 6 погруд льотчиків прикрашають Алею Слави. Її відкрили впередень Дня Перемоги на території Музею авіації Повітряних сил Збройних сил України. Вінницькі ветерани з хвилюванням чекали на цю подію, адже саме вони виступили ініціаторами створення алеї. Ідею фінансово підтримали в мерії. Алея Слави з'явилась у Вінниці. Її відкрили на території Музею авіації. На згадку сучасним поколінням про тих, хто захистив їхнє право на життя. Ми повинні завжди пам'ятати про те, які жахіття були під час Великої Вітчизняної війни. Максимально всі прикласти зусиль для того, щоб на Україні чи в Україні був мир, злагода і, саме головне, держава наша була єдина і неділима. Раніше тут було лише 2 пам'ятних бюсти – героям Радянського Союзу, льотчикам Віктору Хасіну та Івану Жмурку. Їх 6 років тому за власний кошт встановив син героя Володимир Жмурко. Сьогодні до 2 погруд додали ще 4. В бронзі увічнили вінничан – героїв Радянського Союзу. Віталію Топольському, Федору Дахновському, Петру Матієнко, Володимиру Шарапі, Віктору Хасіну, Івану Жмурко. Я думаю, что далеко не в каждом городе Украины проводятся такие мероприятия, как проводятся в Виннице. Автор скульптури Анатолій Бурдейний каже, при їх створенні намагався максимально передати образ кожного героя, використовував фотографії воєнних часів. Оцей пошук образу, пошук пластичної грамотності, скажімо так, і максимальне вникнення в образ кожного, тому що наймолодший з них загинув десь в 20 років, Топольський, а найстарший прожив 103 роки, Дахновський. Але я робив його десь, були різного віку, старався такий десь в районі 50 років. Виготовлення 4 бюстів профінансували з міського бюджету. Виділили майже 150 тисяч гривень. У мерії запевняють, Алею Слави поповнюватимуть новими бюстами. Цю алею зробимо більшою, щоб вшанувати пам'ять всіх героїв, які були. Це в першу чергу це льотчики. Оскільки тут штаб повітряних сил, то тут стоять погруддя героям Радянського Союзу, пілотам, льотчикам, захисникам неба. А, звичайно, героїв було значно більше. Але ми обов'язково вшануємо пам'ять всіх. Ініціатором створення алеї виступила організація ветеранів міста. Її представники і визначатимуть скульптурні зображення, кого солдатів Великої Вітчизняної встановлять в подальшому. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».